Десята п'ятниця по пасті нічим не вирізняється в богослужбовому календарі Православної Церкви. Але традиція вшановувати цей день посиленою молитвою поширена в різних місцевостях і в Україні, і в Білорусі, і навіть на півдні Росії. Існують різні думки щодо вшанування Десятухи, тобто Десятої п'ятниці по Воскресінні Христові. Дехто стверджує, що це внаслідок впливу католицизму, а хтось пов'язує це зі спогадом Страсної П'ятниці. І в такий спосіб віруючі виказують співчуття Діві Марії, яка була свідком страждань свого Божественного Сина. Ще інші пов'язують вшанування Десятої П'ятниці з іменем Святої Великомучениці Параскеви П'ятниці. Існує також думка, що на посилену молитву і численні богослужіння в церквах і монастирях спонукала історична подія. А саме, сумна сторінка в історії України – поразка козацького війська в Берестецькій битві. Згідно історичних даних, битва завершилася в п'ятницю 30 червня 1651 року. Також слід зауважити, що Десята п'ятниця завжди попадає в Петрів піст, незалежно від тривалості цього посту. В селі Перемога Баришівського району, що на лівобережній Київщині, збереглася давня традиція збиратися в Десяту п'ятницю біля криниці, що поблизу села, посеред полів, на молитву. Цей рік не став винятком, і на спільну молитву з'їхалися священники, щоб звершити водосвятний молебень. Очолив богослужіння настоятель церкви Різдва Богородиці села Перемога протоієрей Олександр Ярмольчик. Особливо священники підносили молитви свої до Господа за дощ, який чомусь довший час обминав Баришівський край.